Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилочки з НБУ. Прийшла ця посилка вже давненько, тут має бути рол монет медичні сили ЗСУ та пам'ятна монета світла, добра і любові. Накрутили тут цілий клубок пупирки. Ну, краще так, ніж взагалі без неї. Ось вона наша монетка, 2 гривні, світло, добра і любові, Олена Пчілка. Огляд на цю монету вже є на моєму каналі. А з цієї сторони якась цятка на монеті. Зараз глянемо без капсули. Дійсно на монеті. Якийсь брак. Потім спробую прибрати. Це перший раз мені попалась монета з браком від НБУ. Далі у нас має бути рол. Пупирки вони, звісно, не пожаліли в цей раз. Медичні сили Збройних сил України. Рол з 25 монет. З двох сторін реверс. Ось таке невеличке поповнення. А тепер давайте детальніше розглянемо цей рол. Паперова обгортка ролу виконана з піксельним камуфляжем, як форма ЗСУ. По центру розміщено зображення шеврону командування медичних сил Збройних сил України та напис «Медичні сили ЗСУ». Рол складається з 25 монет, номінал 250 гривень, а коштував в онлайн-магазині НБУ він 438 гривень. Як на мене, це задорого, 188 гривень виходить за паперову обгортку ролу. Але раз почав їх збирати, то треба вже й продовжувати. Вийшов він 26 червня 2024 року. Тираж таких ролів 20 тисяч штук. Роздивимось монету. На реверсі, по центру в обрамленні піксельного камуфляжу, шеврон командування медичних сил ЗСУ. Зображення якого складається з рівновічного хреста, як символ всебічної допомоги та захисту, поверх накладено зображення змії, що обвиває пірнач – це символ медичних сил. По колу розміщені написи – «Професіоналізм та милосердя. Медичні сили Збройних сил України». В моєму ролі аверсу монети не видно, але він ідентичний з звичайним аверсом монети номіналом 10 гривень. Вгорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу давньоруський орнамент, на якому внизу розміщено рік карбування – 2024. А по центру напис номіналу монети – 10 гривень. Праворуч на орнаменті логотип монетного двору НБУ. Цей рол був вже сьомий з обігових пам'ятних монет номіналом 10 гривень. Шість ролів по 25 монет, і перший рол був на 40 монет. Ось такі красиві роли пам'ятних обігових монет України. З обігу мені ще не попалась така монета, але вірогідність її отримати є у всіх. Тираж монети 10 мільйонів штук. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.